жорсткий карантин по всій країні, тобто не працюватимуть і заклади харчування. Відчиненими залишиться тільки критична інфраструктура, аптеки і продуктові магазини. Власники кафе-ресторанів вже заявили, що для них такі заходи дорівнюють повному зачиненню. Чи так це, дізнаємося з перших вуст. І з нами на зв'язку Володимир Воробйов, адміністратор одного зі столичних закладів. Пане Володимире, день добрий вам. Отже, ми опиняємося на два тижні у помаранчевій зоні. Як ви бачите всю цю ситуацію? Чи готові до цього? І на якій стадії зараз у вас бізнес? Доброго дня. Я вважаю цю ситуацію повним абсурдом, тому що це повний крах галузі. Ми виживаємо вже як півроку на межі бандитарства. Звісно, ми готуємося до такого плану для торгівлі на виніс із собою, хоч якось, але це не спасе нікого. Якщо тільки працюватимете на виніс. Ресторани просто падуть. Так. Що буде із працівниками, пане Володимире? Я вважаю, що якщо ресторан закриється, то багато людей залишиться просто на вулиці. Тобто, тому що фірми обанкрутіють і нема за що буде платити зарплату людям. Зрозуміло. Чи може якось ситуацію врятувати тільки карантин вихідного дня, а у будень працювати? Чи розглядали ось такі варіанти, наскільки вони будуть вам, умовно, звичайно кажучи, вигідним? На рахунок вигоди тяжко казати, тому що у людей теж гроші-то закінчуються. І те, що вони будуть сидіти вдома, це нікого не спасе. Які якби планують... люди спочатку думали про захист, а не як літом усі ходили без маски і ніхто не про що не думав, може зараз не було б такої ситуації. Щодо ситуації із допомогою від держави, чи отримували за цих півроку бодай щось у підтримку? І що плануєте далі робити? Невже будете зачинятися, не дай Боже? От які ви бачите далі виходи із ситуації? Від держави, чесно кажучи, жодної допомоги. У мене пропав звук. Пане Володимире, можете продовжувати. Вас ми чуємо, пане Володимире. Від держави жодної допомоги. А що робити далі? Ну, покаже час. Всі сподіваємося на краще, що цей рік, цей карантин закінчиться і відновиться економіка, відновиться робота. Зрозуміло, пане Володимире, і ми теж сподіваємося, що економіка витримає чергові карантинні заходи. Пасибі вам велике. А з нами на зв'язку був Володимир Воробйов, адміністратор одного зі столичних закладів. Власне, засвідчив про те, що півроку вони і так були на межі виживання, а зараз із посиленням карантинних заходів, то взагалі увічі не знаю, що робити, і наймовірніше доведеться звільняти персонал. Від держави, зазначив, теж ніякої підтримки не відчули. Оленко, якщо маєш щось додати від так, Наталю, на продовження прочитаного в соцмережах. Так, дякую. На продовження цієї теми, от спілкувалися щойно із менеджером київським по ресторанам, так? І київський маркетолог Всеволод Поліщук, мається на увазі ресторанний маркетолог, говорить про те, що така ініціатива від, навіть не ініціативою це назвемо, а запровадженням на час карантину, яке ініціюють у Міністерстві охорони здоров'я про карантин вихідного дня, ймовірність його введення от розглядають. І, власне, що говорять ресторатори про цю справу? Дуже влучно сказав Всеволод Поліщук, ресторанний маркетолог. Говорить про те, що повний локдаун – це можливість, вони йдеться в повідомленні маркетолога про те, що це гірше, карантин вихідного дня гірше, аніж тотальний локдаун. Бо чим він пояснює? Повний локдаун, цитую, це можливість вести переговори з орендодавцями про знижку чи канікули. Це зрозуміла оптимізація витрат.